Майже півсотні поліцейських розпочали стажування на посаду офіцерів громад. Правоохоронці вже пройшли відповідний теоретичний курси. Тепер протягом трьох тижнів практикуватимуться. За період навчання кандидати зможуть отримати необхідний досвід та навички для подальшої роботи. Їх наставниками стануть вже діючі поліцейські офіцери громади, які вже більш ніж півроку працюють у Дніпропетровській області.